всім. Не то подобається мені це, але я мушу реагувати, бо на збори не могли прийти, а тепер дуже коментують заступники. Пройдуся коротенько, попунктно. Василь Миколаївич, я вже вам казав, ще раз повторю. Попки ви гадили лиш мені і шкодили лиш мені, я терпів. Но коли ви почали шкодити місту, людям, дітям, вчителям і всім остальним, я буду реагувати і завжди буду реагувати жорстко, мовчати не буду. Ви знаєте, у вас так це в крові небо. Ви як не від рідких відходів бігаєте по заставні, по корчах, так по смітниках сміття шукаєте. Ну це, знаєте, це так, вам це личить і це ваше, напевно. По пункту, воєнкомат. Ви коли з Славком Цурканом привели сюди воєнкомат, ви думали, що міська рада де має бути? 15 років тут керували в міській раді, я прийшов і зробив свідоцтво на право власності. Ну було безхозне. Я зробив свідоцтво на право власності. Що я порушив? Який закон? Крапка. Не допомагайте нам так, Василь Миколаївич, так як ви допомагаєте. Не треба цієї допомоги. Попри людське око. А Юрій Васильович Кітер, якби робив своїм розумом, а не вашим, вашими порадами, то виглядав би набагато краще. Перед усіма. Перед людьми з заставни і з району. Набагато краще. Але ще би зачув по-молдавськи говорити, то й взагалі би було все добре. Каналізація, Василь Миколаївич, та, що ви оповідаєте, що адміністрація зробив. Її домився і зробив мороз. За державні кошти міська рада дала співфінансування. Яке ви участь, яку мали до того? Нічого не мали і не маєте до того нічого. Якби не мороз, не будував там будинок, ніякої тої каналізації би не було. Крапка. Насчет книжки, Василь Миколаївич, все мені радити, книжку читати. Так. Ну вже ті я є не начитаний, я казав, я вже інакшим не буду. Ким є, таким є. Я не професор. Так. Але, Василь Миколаївич, ви мене змушуєте говорити те, що я зараз кажу. Ще жива та людина, той чоловік, який посилав вас на екзамени в Хотин, ви йшли коли вчитись. І коли дзвонили з Хотина, як ви написали, місто заставна з малої букви. Я можу у нього взяти інтерв'ю. Най він скаже, що це не я сказав. Бо ви дали інтерв'ю, люди відреагували і мені дзвонять. За тренерів міській раді нічого не передали ніяку спортивну школу. Борцовський клуб. Завдяки вам. А трьох тренерів міська рада на даний момент оплачує, які один із тренерів тренує на батьківщині у рідному селі нашого голови адміністрації Кітаря у Васильовців і двоє ще в інших селах. Не буде встидно, як зараз міська рада звільнить того тренера? Думаю, що буде. Мені, по крайній мірі, було б стидно. Пішли далі. Чому відмовляються від колоса? Василь Миколаївич, тренера відмовляються не від колоса, а від вас. Категорично від вас відмовляються. Отут собака зарита. І всі це знають. А вам це кажу, що від вас, а не від колоса. Ви, Василь Миколаївич, скільки робочих місць створили за своє життя? Чи ви так переживаєте, би створювалися робочі місця, бо у вас дружина розвелася з вами, чи ви розвелися з дружиною для того, щоб отримати як мать-одиночка гроші? Не журіться, стане. Стане, не переживайте. Чи ви переживаєте, інклюзії тільки відкрилось тиждень тому, а ви зарплату берете з жовтня місця, як реабілітолог. Не може бути фізрук реабілітологом. Я би подумав, чи вас ковалем можна взяти, а не реабілітолог. Скільки ви реабілітували дітей від жовтня місяця? Питання.
харчування. Василь Миколаївич, ми це перейняли від вас. Це харчування. Да, мені неприємно, що так відбувається. Але, по крайній мірі, ми над цим працюємо. І недалекий той час, що ми переіначимо це все. Кардинально змінимо. Не від мене все залежить. І не робиться це за одну секунду. А ваше харчування побачимо. Як ви пройде 2 місяці, як ви розсчитаєте з усіма постачальниками, тоді будете казати. А ви ще не заплатили за електроенергію. І зарплату не дали людям. Ще один пункт, Василь Миколаївич. Бойовічно, ставочки, ставочки. Мер ради, що риси не платить ставочки. Жодного квадратного метра нема такого, щоб вона не платила. Але ми нещодавно закінчили ревізію. За межами населених пунктів по Вербівцях і по заставам. То можу вам доповісти, Василь Миколаївич. 5 гектарів по Вербівцях, жодних договорів, 5 гектарів за межами нас заставне 5 гектарів. У мене підкрадаються, знаєте, якісь такі думки. Чому з ними не укладали договора адміністрації? Я думаю, що ви, може, щось з того мало. А тепер зробимо ревізію, давайте поцілім районі і побачимо, скільки ставків не обліковується. Але то вам не добре там. А там, де платя, ви шукаєте там рельцем риєте. Тепер ще дуже у вас одне таке цікаве питання, але це ваша стихія. Машини ті, що фекалії викачують. Ви збирали всіх підприємців, у кого є машини. Не тільки у Ради, що Рисі Миколаївна. І що оказалось? У Рисі Миколаївна є і договора. І підприємець зареєстрований, і все-все-все є. І сплачується податок. А всіх остальних нема. Результат. Хто зробив після того документи? Ніхто. У мене є сумніви і підкрадається. Дивна думка, що ви порішали їм питання і дозволяєте, щоб так було. Я вибачаюсь за емоції. Я змушений реагувати і буду реагувати усюди, де зможу. Бо далі місто це терпіти не можуть люди. Не можуть це. І не будуть. Дякую за увагу.